Це одне з хмельницьких кладовищ. Мікрорайон Ракове. На перший погляд, нічим не відрізняється від інших. Могили, хрести, вінки. Та вже за кілька кроків від нього у лісосмузі забиті цвяхами фото чоловіка та жінки. Картина моторошна. Ржаві цвяхи стирчать з очей, серця, деякі вбиті просто в голову. Ще кілька фото розкидані під деревом. Така дивна знахідка добряче налякала містян. Люди впевнені, це ніщо інше, як порча. Чи так це насправді, ми вирішили запитати у фахівця з окультних знань Анатолія Ісланова. Чоловік існування вроків не заперечує, однак запевняє, те, що зробили на Хмельницькому кладовищі, ніщо інше, як психологічна атака. Насправді можна зробити дуже все, будемо так казати, незаметно. Це чисто психологічна атака. Взагалі так, так, є таке і... Люди страждають. Вони опираються на думку різних гадалок, ворожбиток, що є дуже негативним. Саме страх зазвичай, так би мовити, допомагає людині повірити у те, що їй пороблено, кажуть психологи. А якщо у житті ще й темна смуга, то й поготів. Якщо людина помічає, що щось відбувається, там валиться щось прям з рук, на роботі все гірше, в стосунках якісь там скандали, погіршення, тоді треба звертати увагу не на те, що зовні відбувається, хто там портрети якісь робить, чи щось там наліто під дверима, чи ще. Це звернути увагу на свій внутрішній емоційний стан. Що тоді розібратися, спробувати з собою, що зі мною відбувається не так. Можливо, просто йде якісь виснаження, емоційне якісь вигорання, можливо, дійсно не вистачає сили, ресурсу. Тож, перш ніж протоптати стежку до знахарок і ворожбитів, шукати захисту в амулетах чи зливаннях воску, попрацюйте над собою. Налаштуйтеся на позитив. Не вдається – зверніться до дипломованих фахівців, психологів, медиків чи священника. Збагачуйтесь духовно, і тоді ніякі вроки вам не нашкодять.